Це сьогодні кожен із них має свої обов'язки. Денис відповідає за просування бізнесу, Тарас – його технічну складову, а Микола – за продажі. 4 роки тому вони починали програмістами. Ми бачили проблему того, що в Україні 500 000 бізнесів, і їм дуже, ну, не всі вони представлені в інтернеті. Ми подивилися, як вирішується ця проблема за рубежом. Нам показалось, що ми можемо щось подобне зробити для локальної торгівлі в Україні. Вони звільнились з основних місць роботи та за 3 місяці написали першу версію вебсайту. Почали шукати клієнтів, відвідували виставки, роздавали флаєри, розміщали контекстну рекламу. За перші місяці витратили на маркетинг та просування ресурсу кілька десятків тисяч доларів. Торговельний онлайн-майданчик. Стартовий капітал – 20-30 тисяч доларів. Рентабельність бізнесу – 10%. В електронній комерції такую быструю окупаемость не дает никакие инвестиции. Это люди, которые понимают реально, что такое электронная коммерция, они понимают, что eBay там выходил на рентабельность там, наверное, 5-7 лет. Від самого початку вони зосередились на вітчизняному ринку. Компанія, яка реєструвалася на торговельному майданчику, створювали веб-сайт, а її послуги чи товари робили частиною електронного каталогу. Компанія не тільки отримала сайт, але й отримала посетителей, які шукали ті чи інші товари, услуги в цьому каталогі. А потім їм пощастило. Буквально через півроку після запуску проекту на них вийшов інвестор – компанія Allegro Group. Вона вклала в український стартап приблизно 1 мільйон доларів. Ми дуже сильно ускорились. Ці гроші дозволили нам зняти офіс, наняти штат людей, які продавали і підтримували наших клієнтів. Приблизно така ж ситуація була у іншого торговельного онлайн-майданчика «Allbiz». Іван Закричкий заснував ресурс на початку 2000-х, теж з вітчизняної бази даних, а потім, за кілька років, компанія зосередилась на міжнародній торгівлі. Для того, щоб будь-який бізнесмен з іншої країни міг придбати товари в українських підприємств, на Allbiz перекладають їхні сайти. Нині ресурс підтримують на 26 мовах. Ми створили єдиний каталог, який працює для країн і для підприємств у всіх країнах світу. Сьогодні це знов-таки робить Alibaba, але він тільки на англійській мові робить. Який стартовий капітал був у Івана Закревського, він не розголошує. Каже, для того, щоб підтримувати подібні ресурси у 2005 році, потрібно було приблизно 100 тисяч доларів щомісяця. Як і Prom.ua, Allbiz отримав додаткові капіталовкладення інвесторів. Ми сьогодні працюємо в 20 країнах світу, маємо офіси, вони витратні, звичайно. В кожній країні потрібно створити як мінімум 10 робочих місць, як мінімум треба працювати, ну, мінімум півроку, щоб почались регулярні платежі, і потім ще працювати, можливо, де півроку, де більше, щоб вивести країну на самоокупність. Заробляють торговельні майданчики за рахунок платних акаунтів клієнтів. Коштує це від 2,5 до 30 тисяч гривень на рік. За високе місце в каталозі, можливість додати більше своїх товарів та сервіс підтримки. Графік роботи у вас не додавлений. Можна ще додати графік роботи. Наприклад, в Prom.ua платних акаунтів 10 тисяч в Україні та стільки ж в інших державах. Сьогодні вони створюють окремі електронні майданчики в Росії, Білорусі, Казахстані, Туреччині та країнах Латинської Америки. В структурі доходів таких ресурсів є й заробітки від реклами, проте вони поки незначні. 85-90% доходів – це продажа пакетів услуг. Тільки 10-15% від місяця залежить, да, дають рекламу. Серед труднощів подібного бізнесу Микола називає необізнаність підприємців та неготовність вкладати кошти в свій онлайн-розвиток. Для многих це новий продукт. И мы занимаемся образованием клиентов. То есть мы им объясняем, что надо делать. И очень много сюда тратим средств, ресурсов, инвестиций в то, чтобы обучать наших клиентов с помощью нас, не лениться и зарабатывать деньги в интернете. Учасники ринку електронних торговельних майданчиків оцінюють його у 500 000 активних компаній, які потенційно можуть стати їх клієнтами. Щодня такі сервіси відвідують від 500 до 700 тисяч користувачів, що може забезпечити необхідний трафік і тим сайтам, які розташовані на ресурсі. А от трендом в наступні роки на цьому ринку, зазначають його учасники, можуть стати вузькоспеціалізовані торговельні майданчики. Еліна Бекетова, Олександр Грибан, Ігор Демідов та Павло Нечепуренко. Новини, телеканал «Бізнес».